В ньому зареєстровано понад 440 осіб, і фізику складатимуть лише в місті Тернополі. Для цього використано буде два пункти тестування. Предмет фізику пишуть 3 години, і, власне, цей предмет є непопулярним в силу того, що він досить є складний із переліку тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Але разом з тим фізика є одним із предметів при вступі до медичних навчальних закладів, тому частина абітурієнтів буде обирати фізику як саме цей предмет, і дуже невелика кількість обрали фізику як державну підсумкову атестацію.